Добрий день, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді та в продажі Subaru Outback 2020 року модельного. Комплектація Touring, XT, турбоверсія, сама модна, сама заряджена. Я сьогодні про неї вам трошки розповім, а може і не трошки, мені цікаво вам про неї розповісти. До себе, з таким Outback сьогодні зіштовхнувся вперше. Поїхав. По-перше, фронтальне в неї було пошкодження, дуже незначне. Повністю морда вся в рідному окрасі. Фарба вся рідна, капот, крила, все. Мінявся бампер, мінялась фара, пластик, шелуха, підсилювач бампера, навіть там його трошки підрівняли, він уцілів нормальний. Ланжерон трошки потягнули правий. Все. По морді, як я ж кажу, капот, крила, все рідне. Тут, до речі, є фронтальна камера, я поки тут вирішив вам показати. І підемо, пройдемось по кругу. Ну, така тут модна оптика. Маночки прикольні. Стан лакофарбового покриття без зауважень. Ще тут був незначний притулений тут уголочок. Бампер мінявся, наскільки я пам'ятаю, і ліхтарик оцей. А, і отут от п'ятнишком трошечки, отут підфарбували щось, куточок кришки багажника. От пам'ятали, це все, що фарбувалося. Все інше в рідному окрасі. Парктроніки, я про них вже пізніше розкажу в салоні. Ну, в цілому, ви бачите, що все добре. Я просто спеціально пройдусь, покажу. Лобове скло рідне. Маєте бачити, що все добре. Дивіться, під капотом в нас 2.4 турбомотор. Я з ним ще не знайомий. З ним я зіштовхнувся вперше. Ну, як він їде, ми, звісно, перевіримо і покажемо. Під капотом, все ви бачите, все виглядає гідно. Тут все рідне. Все, що мінялось, все мінялось нового оригіналу. Все добре. Капот ніхто нічого не чіпав. Ну, що тут? Тут все класно. Пробіг у машини 33 тисячі кілометрів. Як було, так і є на дану мить. Так, в комплектації в нас є безключовий доступ сенсорний. Ой, а що ж я про салон там не сказав? Тут шкіра Напа. Отак вона виглядає. Приємно. Ну, електропривід сидіння, само собою розуміється. Конвейерна дата у нас 9 місяць 19-го року. Вона 19-му у нас на митниці і стала на облік. Але з Америки приїхала 20-м. По ВІН-коду в неї 20-й. Це ж довга історія про наші роки випуску. Так, у нас тут пам'ять сидінь на двох драйверів. Ага, музичка в нас тут Harman Kardon. Далі. Електросклопідйомники, електродзеркала і дзеркала складні. І, до речі, коли ви зачиняєте машину, вона там через деякий час сама автоматично також зеркала складає. Електропривід багажнику, яркість панелі приладів. Оф, це ми відмикаємо, я так розумію, автоматичне відкриття, коротше говоря, безконтактне. Далі, в нас є датчик світла, стандартне управління мультимедією, hands-free, голосовий ввід. Бортовий комп'ютер тут у нас от листається. Адаптивний круїз-контроль з підрулюванням, з дальністю ходу та впереди ідучої машини. Зараз я її не поклацаю, бо ми вмикнути повинні. О, вмикнули, от ви бачите, ми її регулюємо. Далі. Монітори сліпих зон тут у нас от по бокам в зеркалах. Не на зеркальному елементі, а на самому пластику. Зараз я їх продемонструю, щоб ви їх бачили. Ось вони, бачите? Далі. Підігрів керма в нас є. Ну, шкіряне кермо, само собою. Кнопочка старт-стоп. Отакий в нас величезний монітор. Сидіння в нас передні. Із вентиляцією, із підігрівом. Ми тут міняємо температуру.
Тут міняємо режими. Як нам дуть, скільки нам дуть. Бачите. І підігрів так само. Ну зараз він мені влітку не потрібен. Тут розібрались. Що в нас ще є? Ну це ми бачимо, зараз в мене там підключено по блютузу телефон, програвач. В домік. Також в нас тут є. Він запам'ятає драйвера. Хто в нас за кермом? Щас. Втомленість, якщо ви там заснули, завтикали, то вона буде приймати якісь рішення на цю тему. Хвилинку. А, ось все. От, driver profiles. От, він є тут. От він запам'ятав, що в нас є Вадик тут. І він його вже знає добре. Розумієте, про що я, да? Так, зеркала в нас з автоматичним затемненням. В нас, звісно, ну, адаптивний круїз, є система EyeSight, тут дві камери в 3D. Зображені вони бачать попереду ситуацію, рухаючись автомобіль або пішохода. Допомагає вам це вирішувати. Також по полосі триматися, за автомобілем пристраюватися. Люк, звісно, тут є. Ну, звісно, він працює. Така приємна торпеда. І окрім того, що в нас є камера заднього вигляду. Ну, звісно, тут є вже CarPlay. CarPlay, Android Auto, як він там називається, оці всі системи, так? Далі. В нас, окрім камери заднього вигляду з проекцією, є парктроніки, є функція RAB, RAB, ми її називаємо Rear Auto Brake, тобто вона зупиняється, коли ми ззаду намагаємось на щось наїхати. Також в нас є фронтальна камера. Оці клавіші ми нажимаємо, сюди виводиться зображення. Ну, плюшок ці, тут куча всього, XMO тут регулюється, тут вже перенесено багато функцій, все робиться тут. Монітори сліпих зон тут вимикаються, з круїз-контролем тут управління деякі є, автостарт-стоп ми можемо вимикати і вмикати. От і так далі. От ви бачите. А в головному меню Subaru Starlink, дай Боже, скоро запрацює. В Subaru-ках буде круто, буде інтернет працювати. І ну, музичка грає просто вау. Ніяких зауважень немає. По безпеці зараз розповім. Дивіться, по безпеці тут відпрацював тільки кермо. На кермо поставили на БУ. Подушка. І коліна. Коліна відновлені. Блок безпеки ще в цих моделях не навчились, немає, я так розумію, програмного забезпечення перепрошувати, тому він тут стоїть замінений на оригінальний. Так, все. На задньому ряду сидінь. Аж занадто приємно. Все добре. Сижу кайфово, є підлокітник з підстаканниками. Зріст мене 193 см, до речі. Попереду я розкинувся так, як мені захотілось. І тут я сиджу теж з великим комфортом. Спинка нахил в нас міняє. Ми можемо лягати, можемо приставати, як нам зручно. Також для нашої милості зроблено підігрів сидінь задні на два положення і два USB адаптери для зарядки гаджетів. І свій обдув тут, звісно, є. Дуже приємні враження. Так, електропривід багажника працює дуже швидко, дуже приємні враження. Далі, шторка в нас зроблена таким чином, зручним. Ми просто беремо руку або локтем, ми робимо тільки отак вгору, піднімаємо його, і він від'їжджає сам, що робить дуже зручним його складання і винімання. Тут сабвуфер, колонок тут, до речі, дуже багато, якщо не помиляюсь, біля 10 штук. Спинки сидінь в нас складаються прямо звідси. Якщо не помиляюсь, тут 40%, тут 60% ширини. Отаким от чином раз, і в нас виходить рівна стеля. Дуже круто. Спати можна 100%. І передні сидіння, якби вони не були нахилені, не заважають їм скластись заднім сидінням. Шторку повертаємо. А, що тут у нас внизу? Давайте подивимось. Ковролінчик. Піднімаємо. Тут все в комплекті. Домкратик, крючок, все як положено. Викрутка є. А що нижче в нас? А нижче в нас вон запаска, докатка. Тут все в заводі. Все добре. Ну, пропоную прокатитися. Отак.
отак ми завернули. А ще можна отак зробити. Вниз. Раз, і тоді ми не складаємо. Дуже непогано. І зачиняємо. Сидячи за кермом, по-перше, що хочу сказати. Раз за разом. Субарік. Будь то Outback, Forester, Impreza або Crosstrek. З кожним поколінням, з кожним ресталом все більше, більше, більше приємно дивує. Вони настільки прогресують, вони настільки приємно дивують рівнем комфорту. Ще сюди теж можу Мазду віднести, вони теж намагаються так робити все класно, от, з кожним разом. І от, не будемо плутати, і ті матеріали салону, знаєте, і та посадка, і комфорт, і плавність, і шумоізоляція, і ну, от, багато таких технологічних речей. Тут машина драйвера свого знає, розпізнає під нього всі налаштування зроблені, те, що ти обирав. Ти обираєш меню просто драйвера, шасів, він розпізнає по обличчю навіть, умовно, ідентифікує тебе, да? От, і це дуже круто. Це дуже круто. І він бачить, коли ти втомлений, або ти кудись повернувся, відвернувся, машина на це якось реагує. Що сьогодні перевірив, поки там кружок накидував. Ну, типа там, не виїжджаючи на дорогу, не пристебнувшись ременем, я не міг зробити голосніше музику. Не реагує ні на рулі, ні на кермі, ні на там, на крутилці, на магнітофоні. Не дає крутити гучність. Тобто, пишіть ремінь, пристебнись, а тоді я тобі дам тільки зробити голосніше. А так, слухай, як тебе буду я. Бім-бім-бім-бім тікать. Це душевний замір народний. Стартуємо на 2.4 турбами. Гору. Дуже розумно все зроблено, я це відчуваю. Ми зробили сотню. Так як трансмісія в нас варіата, то вона дуже розумно дає плавний ход старту, щоб ми не рвали коробку. Я це відчуваю, це суперісти в цьому от красавці. Щоб коробочка жила подовше, щоб вона не отримувала навантажень, зверхнавантажень. Це дуже добре. А так, в цілому, з моменту попробуємо, наприклад, їдемо ми там. Оп. І все одно вона не одразу дає той момент, тобто плавно набирає. Ну, тяги вистачає, приємно їде. Скажу вам відверто, все тут добре. Виходить звідси взагалі не хочеться. Вентилюється спинка, вентилюються сідниці. Так все приємно, прохолодненько. Не шумно в салоні. Ну, цікаво. Скажу вам так, що підвіска дуже плавна, яка в Outback це ну, основний пріоритет саме в цьому. Тихо працює і комфортно. Насчет валкості не скажу. Прямо на 100% як вона. Ну, вона це не спортивна машина, це машина на комфорт все ж таки розрахована. От, тому я думаю, що я вам вкратце все розповів. Звертайтесь. Я думаю, що якщо ви шукаєте таку машину, то ви будете задоволені. Всім бажаю миру, а нам перемогу. Слава Україні! З вами був Льоха Тендавт на зв'язку.